знову для вас в ефірі наш веселий антистан. І сьогодні він особливо радісний. Це з чого? Наче не пригадую, щоб нині було якесь свято. Свята немає, але оскільки всі пісні лише недавно розпочали змагання, то ми всіх залишаємо в хіт-параді ще на тиждень. Чудова новина! Навіть та з пісень, за яку не дійшло найменше смс-ок, все одно звучатиме далі. Це як у нас на Україні, яку співає Вікторія Євасюк із села Кукільники Галицького району. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні горить полонини, так нехай же Україну лихо піде. А вокалом займається в центрі ОТГ об'єднаної територіальної громади в селі Верхня, що неподалік від Калуша. А в нашій програмі Сашко співає пісню «Явір і Яворина». І своїми смс-ками глядачі забезпечили їй 6-те місце. Хочете підняти цю пісню вище? Голосуйте 06. Спасибо.
Кормачова зовсім маленька співачка, а проте вона шукає свого принца і співає про це. Між іншим, дівчинка чекає не тільки на принца, але й на ваші смс-повідомлення із цифрами 05. Дует Гламурчик у складі Софійки Федорів і Василька Середюка
завдяки своїм прихильникам опинилися на четвертій лінійці веселого нотного стану. До речі, мені здається, ця пісня найбільше пасує до назви нашої програми. Вона така весела. Друзі, голосуйте! 04! Смачної страви нема стак. Багато чого я у світі їв, а дома хитре серце прикипів. Бо розлялися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої. І у смедані варенички мої, варенички мої, варенички мої. Капельний спів вокальної студії «Ліра» з Калуша ще більше припав до душі нашим глядачам, адже своїми смс-ками вони забезпечили цій пісні третє місце. І тепер голос за неї – то 03. У полі калина, у полі червона, хорошенько ците. Oh!
Ірина Бойчук – така дівчинка, яка співає у нашому хіт-параді свою авторську пісню. І, напевне, тому за неї проголосувало так багато наших глядачів. Тепер пісня «Дівчинка» така – на другій лінійці веселого нотного стану. Далі пісню по святу нашим захисникам співає Оксана Рудик. Його очі, мов сонячне небо, його серце розтоплює лід. Йому няньки на війнах не треба, він сміливий, як був його дід. Він і сон тобі мирний дарує, і вже любить тебе, хоч не зна. Він твій край береже і рятує, хоч для нього порожня казна. А душа, як та пісня проста, добровільно пішов захищати, та не знав, що війна – це не та.
спорядили селом воювати, сподівались, що лихо мене, та й зітліла згорьована мати, свого горя і не осягне. Він твій син, він твій брат, розпроданий, зраджений, злитий, він простий український солдат. Він твій син, він твій брат, розпроданий, зраджений, злитий, він простий український солдат. Ось і все на сьогодні. Сім пісень вишукувалось на лінійках на дно стану і чекають на вашу підтримку. Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей! До побачення!